Рада захистила мобілізованих до армії від звільнень та банківських штрафів по кредитах. Сьогодні парламент ухвалив закон, згідно з яким усі призвані на службу звільняються від банківської пені по штрафах за кредити. Мало того, за мобілізованими зберігається місце роботи, а студентам після дембелю дозволять довчитися. Ірина Павленок, більше. Зранку депутатів зустрічають родичі українських вояків. Жінки стурбовані, що їхніх чоловіків, яких мобілізували до війська, не міняють на інших. Бронежилетів немає, касок немає. Поетапну ротацію депутати передбачили, ухваливши закон про соціальний захист військових. Тих, хто зараз на передовій, мають замінити офіцери, контрактники та солдати-строковики після того, як вони пройдуть підготовку. Про чіткі терміни у законі не йдеться. За 250 рішення прийнято. Дякую. Закон про соціальний захист військових депутати ухвалили після тривалих суперечок. За мобілізованими до війська українцями зберігаються робочі місця, а за студентами – місця у вишах. Держава бере на себе компенсацію воякам зарплати, мобілізованим не треба буде сплачувати відсотки по кредитах, передбачені інші податкові пільги. Але суперечки викликало інше – плани позичати на період особливого стану приватні авто для потреб армії. Зрештою, вирішено було дозволити вилучати автотранспорт під час особливого періоду тільки у підприємств та організацій, з умовою його повернення після закінчення цього періоду. Незрозуміло для мене такий резонанс в суспільстві, що будуть відбирати легкові автомобілі. Ну даруйте, ми людей відправляємо на війну, і у нікого не виникає питань. А за власний Мерседес питання ми зняли, ми підрахували, що можемо, армія може без цього вирішити всі завдання, тому фізичних осіб мобілізувати автотранспорт не буде. Інші ключові рішення стосувалися виборів. Військовослужбовцям, які перебувають на Донеччині та Луганщині, дозволили голосувати не з паспортом, а з військовим квитком. Також дозволено збільшувати, зокрема, і в день голосування кількість членів місцевих виборчих комісій. Це важливо для того, щоб вибори відбулися. Бо кандидати, які знімаються з виборів, почали масово відкликати своїх представників із дільниць. Окрім того, раніше в ЦВК заявляли, що не усі члени виборчкомів готові працювати на сході, бояться. Бюлетені з дільниць, де неможливо буде організувати голосування, вирішено знищувати. Фактично це унеможливить маніпуляцію бюлетенями виборчими, можливість перекидання їх в різні області. А от повернути кримінальну відповідальність за порушення під час виборів депутати не змогли. Свого часу її замінили на адміністративну, і багато хто вважає, що це розв'язало руки нечесним учасникам виборчого процесу та їхнім представникам у комісіях. Про сучасні реалії на Сході годі й говорити. Факти викрадення людей, катування та залякування – усе це вимагає більш жорсткої реакції законодавця. Знищив скриньку, сядь на 10 років, запропонував продати голос, сядь на 3 роки, виніс із дільниці бюлетень, щоб потім віддати якомусь бариги, який хоче купити вибори, сядь на 3 роки. Проти повернення кримінальної відповідальності для фальсифікаторів виборів були регіонали і комуністи. За закон вони не голосували. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Андрій Поставець. Новини 2+2.